Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, як розпізнати поганих людей навколо вас і як використовувати мудрість стоїків, щоб поліпшити своє життя. У нашому складному і швидкозмінному світі вміння розпізнавати негативних людей є надзвичайно важливим, тому що такі люди можуть завдати вам чимало шкоди. Але не хвилюйтеся, ми дамо вам 12 ознак, які допоможуть легко виявити токсичних осіб і захистити себе. Чи бувало у вас таке, що ви спілкувалися з людиною і відчували, що щось не так? Можливо, вам було незручно або навіть неприємно в її присутності, хоча вона намагалася бути ввічливою. Такі випадки та не рідкість, і це може бути сигналом вашої інтуїції, що поруч з вами токсична людина. Ми підготували для вас детальне пояснення, як можна розпізнати поганих людей, а також як філософія стоїків допоможе вам захиститися від їхнього впливу. Стоїцизм – це давня філософія, яка вчить, як зберігати внутрішній спокій, розвивати стійкість і ставати краще, незважаючи на зовнішні обставини. Отже, перейдемо до основних ознак негативних людей. Перша ознака – насолода від чужого болю. Перший сигнал, що перед вами токсична людина – це її схильність отримувати задоволення від чужих невдач або проблем. Якщо ви помітили, що хтось радіє вашому нещастю або труднощам, це є серйозною червоною лінією. Стоїки вважали, що справжня мудрість полягає в тому, щоб не тільки не радіти чужим стражданням, а й проявляти співчуття до тих, хто переживає важкі моменти. Така людина може намагатися вплинути на ваше життя, створюючи перешкоди або плітки, щоб отримати від цього емоційне задоволення. Уявіть, що це своєрідний вампір, який живиться вашим нещастям. Стоїки говорили про те, що важливо оточувати себе людьми, які допомагають нам рости та розвиватися, а не тими, хто витягує нашу енергію і руйнує нас із середини. Друга ознака – прагнення контролювати ваше життя. Якщо людина намагається контролювати кожен ваш крок, це свідчить про її бажання домінувати і керувати вами. Така особа може намагатися позбавити вас свободи вибору, зосереджуючи всю владу над вашими діями в своїх руках. Це може проявлятися як у дрібних речах, так і в важливих рішеннях, які вона хоче приймати за вас. Стоїки наголошували на важливості внутрішньої свободи. Свободи від зовнішнього впливу і від думок інших людей. Зберігаючи свою незалежність, ви залишаєтеся вірними собі і своїм життєвим принципам. Якщо хтось постійно намагається контролювати вас, це не тільки обмежує вашу свободу, але й може призвести до емоційного виснаження. Третя ознака – дивне відчуття в їх присутності. Часто наша підсвідомість може подати сигнал про небезпеку раніше, ніж ми це усвідомлюємо. Якщо ви постійно відчуваєте дискомфорт або неспокій в присутності певної людини, варто звернути увагу на цей сигнал. Інтуїція може бути вашим найкращим другом у визначенні негативного впливу. Мудрість стоїків полягає у тому, щоб не ігнорувати свої відчуття. Вони радять аналізувати ситуації, прислухатися до свого внутрішнього голосу і не нехтувати своїми інстинктами. Тому, якщо ви відчуваєте напругу поруч з людиною, це може бути явним сигналом того, що з нею щось не так. Четверта ознака – відсутність відповідальності. Якщо людина ніколи не бере відповідальність за свої дії, завжди шукає винних серед інших і відмовляється визнавати свої помилки – це ще одна серйозна ознака негативної особистості. Стоїки вчили, що прийняття відповідальності за свої вчинки є ключем до морального розвитку. Людина, яка відмовляється визнавати свої помилки, не здатна до розвитку, а це є шкідливим для неї самої і для її оточення. Відсутність відповідальності також може свідчити про незрілість особистості. Така людина може маніпулювати іншими, щоб уникнути будь-яких негативних наслідків своїх дій. Вона буде звинувачувати інших у своїх невдачах, не помічаючи, що її проблеми – результат власних вчинків. Не дайте таким людям впливати на вас і ваше життя. П'ята ознака. Звичка брехати брехня – це одна з найочевидніших ознак поганої людини. Якщо людина постійно бреше або перебільшує, це вказує на те, що їй не можна довіряти. Брехня може бути використана для маніпуляцій або для приховування правди, що робить цю людину небезпечною для оточуючих. Стоїки завжди підкреслювали важливість правди і чесності. Згідно з їх вченням,
Життя в гармонії з природою та іншими людьми можливе лише тоді, коли люди відверті і чесні один з одним. Брехня роз'їдає довіру, а без неї неможливо будувати здорові стосунки. Людина, яка звикла брехати, швидше за все буде маніпулювати вами для власної вигоди. Шоста ознака. Опір змінам зміни – це природний процес, і кожна людина повинна бути готовою до них. Якщо хтось постійно відмовляється змінюватися або розвиватися, це може бути ознакою того, що ця людина не відкрита для нових ідей або досвіду. Стоїки вважали, що гнучкість і здатність адаптуватися до змін – це важливі риси мудрої людини. Людина, яка відмовляється змінюватися, може стати джерелом застою у вашому житті. Вона може обмежувати ваші можливості, стримуючи вас від прогресу або змін. Важливо оточувати себе людьми, які сприяють вашому розвитку, а не стримують його. Сьома ознака. Зловживання добротою. Якщо людина використовує вашу доброту на свою користь або намагається маніпулювати вами, це ще одна ознака токсичної поведінки. Люди, які зловживають чужою добротою, зазвичай не цінують вас і не поважають вашу особистість. Вони бачать у вас лише інструмент для досягнення своїх цілей. Стоїки наголошують, що доброта повинна бути виявом вашої власної сили, а не слабкості. Не дозволяйте іншим використовувати вашу доброту проти вас. Захищайте свої межі і не бійтеся сказати «ні», коли це необхідно. Восьма ознака. Інтуїтивне відчуття, що щось не так. Чи відчували ви коли-небудь, що щось не так, але не могли зрозуміти, що саме? Це інтуїтивне відчуття може бути дуже потужним сигналом, що поруч з вами людина з поганими намірами. Інтуїція – це один з інструментів нашого підсвідомого, який допомагає нам уникнути небезпеки. Стоїки вчили бути уважними до своїх відчуттів і емоцій. Вони підкреслювали важливість аналізу того, що ми відчуваємо, і знаходження причин цих відчуттів. Тому, якщо ви відчуваєте, що щось не так, довіряйте своїй інтуїції і будьте обережні з цією людиною. Дев'ята ознака. Зневага. Зневага до інших людей – це яскравий показник токсичної особистості. Якщо людина вважає себе вищою за інших і дозволяє собі грубо висловлюватися або принижувати інших, це говорить про її моральну слабкість. Стоїки вчили поваги до всіх людей, незалежно від їхнього соціального статусу або походження. Люди, які проявляють зневагу, часто маскують свою невпевненість за агресією або зверхністю. Важливо не дозволяти таким людям впливати на ваше самовідчуття або самоповагу. Ви повинні оточувати себе тими, хто підтримує вас і ставиться до вас з повагою. Десята ознака. Ставлення до тварин. Тварини можуть бути чудовим показником характеру людини. Якщо хтось жорстоко поводиться з тваринами або вважає, що вони не заслуговують на повагу, це може свідчити про відсутність емпатії в цій людині. Стоїки вважали, що всі живі істоти заслуговують на повагу, і жорстоке ставлення до тварин – це ознака відсутності моральних принципів. Одинадцята ознака – відсутність каяття. Якщо людина не здатна каятися за свої дії, це вказує на її небажання змінюватися і розвиватися. Каяття є важливою складовою морального зростання. Стоїки вважали, що кожен з нас повинен бути здатним визнавати свої помилки і робити висновки з них. Людина, яка ніколи не шкодує про свої дії, скоріш за все, не здатна на самовдосконалення. Дванадцята ознака – заздрість. Заздрість – це одна з найтоксичніших емоцій, яка може руйнувати не тільки стосунки, але й внутрішній світ людини. Людина, яка заздрить вашому успіху або щастю, може підсвідомо бажати вам невдачі. Стоїки вчили, що ми повинні бути вдячними за те, що маємо, і не порівнювати себе з іншими. Заздрість руйнує внутрішній спокій і стає перешкодою для щастя. Якщо ви розпізнали кілька цих ознак у своєму оточенні або навіть у собі, не варто впадати в розпач. Ви можете використовувати мудрість стоїків, щоб поліпшити своє життя і захистити себе від негативних впливів. Стоїцизм вчить нас, як зберігати внутрішню рівновагу, бути сильними і впевненими в собі, водночас залишаючись співчутливими і добрими до інших. Тепер, коли ви ознайомилися з цими ознаками токсичної поведінки, не забувайте їх. І використовуйте ці знання для захисту свого емоційного благополуччя та побудови здорових взаємин. Якщо цей матеріал був для вас корисним,
Не забудьте поставити лайк, підписатись та вімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. І подумайте про підтримку каналу, щоб отримувати ще більше контенту про психологію та особистісний розвиток. Обіймаю вас і до нових зустрічей!